Чи була в тебе мрія очолити королівство? Далеко не кожен може виконувати цю почесну місію. Очолювати великі делегації, приймати поважних гостей та керувати підданими територіями – усе це не так просто. Але яке там королівство у 21 столітті? Хіба зараз не президенти керують державами? Насправді, це зараз роблять і королі, і президенти. А ще еміри, султани, князі та навіть один імператор. То хто вони такі? І ким краще бути, якщо керуєш державою? Дізнавайся в нашому відео. На політичній карті світу є близько 240 країн і територій. І кожна з них має свої особливості та правила функціонування, тобто державний лад. Він складається із форми правління та форми територіального устрою країн. І зараз ми пояснимо різницю між цими поняттями. Форма правління – це організація верховної влади в державі. Якщо простіше, то форма правління визначає керівника держави та правила, за якими він виконує свої функції. Розрізняють дві форми правління – монархію та республіку. Як годиться історично, почнемо з монархії, адже це давня форма правління, що збереглася в деяких державах і до сьогодні. Монархія – це форма державного правління, за якої найвища влада в країні належить одній особі – монархові. Налічують близько 30 країн із такою формою правління. У різних країнах монарха називають теж по-різному. Це може бути король чи королева, князь чи княгиня, султан, шейх або ж імператор. Як думаєш, хто найвідоміший монарх у світі? Це король Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Карл III. А от імператор залишився лише один – це імператор Японії Нарухіто. Монархії є різні. У конституційних влада монарха обмежена конституцією, а сам монарх – це певний символ держави. Такими монархіями є Велика Британія, Норвегія, Японія, Іспанія та Марокко. В абсолютних монарх має всю повноту влади. Це, наприклад, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бруней чи Кувейт. Є ще теократичні, де монарх – голова церкви. Це, наприклад, Ватикан. Проте здебільшого монархії є саме конституційними. Поширені вони переважно у Європі. Найдавніша у світі – японська монархія, що існує ще із 7 століття до нашої ери. А найдавніша в Європі – данська, що виникла 899 року. Саме в Європі розташована і британська монархія, напевно, найвідоміша у світі. Монархом можна стати, якщо ти належиш до монаршої родини та є спадкоємцем престолу. Але в деяких конституційних монархіях його може обрати парламент, тому шанси є, навіть якщо ти не маєш королівської крові. Республіка – це форма державного правління, за якої всі вищі органи влади обираються народом. Республік серед країн світу більше – приблизно 140. Розрізняють президентські, парламентські та змішані республіки. У президентських республіках президент очолює уряд і має значні повноваження. Це, наприклад, Сполучені Штати Америки, Аргентина і Туреччина. У парламентських республіках президент відіграє меншу роль. Тут голова уряду – прем'єр-міністр. Прикладами парламентських республік є Італія, Німеччина чи Індія. Змішані республіки мають ознаки як президентських, так і парламентських. Це Румунія, Єгипет, Франція та Україна.
Другою складовою державного ладу є територіальний устрій. Територіальний устрій – це внутрішня територіальна організація держави з поділом її території на складові частини – адміністративно-територіальні одиниці. Вибір територіального устрою допомагає налаштувати модель керування територіями, що входять до складу держави. Держави за формою територіального устрою поділяють на унітарні та федеративні. Унітарна держава – це єдина цілісна держава, територія якої поділяється на адміністративно-територіальні одиниці, що не володіють окремими правами та підпорядковуються адміністративному центру – столиці. У таких державах усі територіальні одиниці країни мають рівні права та підпорядковуються столиці. Прикладами унітарних держав є Україна, Іспанія, Китай та Південно-Африканська Республіка. Федерація – це форма територіального устрою, за якої певні територіальні одиниці держави мають певну політичну самостійність. Наприклад, окремі адміністративні одиниці можуть мати власні закони та власне політичне самоврядування. Так є в Сполучених Штатах Америки, Індії та Бразилії. Ці країни поділені на штати, кожен із яких є досить самостійним утворенням у межах великої держави. Німеччина – найбільша федеративна держава в Європі. Вона поділена на окремі адміністративні одиниці, які називають землями. Поглянь на карту. Яких держав у світі більше – унітарних чи федеративних? Здебільшого країни світу – це унітарні держави. Така форма територіального устрою досить проста та ефективна. Федеративними ж переважно є держави, що мають велику площу. Така форма територіального устрою часто дає змогу простіше керувати великими територіями. Однак і деякі невеликі країни також є федераціями. Україна ж за формою правління – змішана парламентсько-президентська республіка. Це означає, що важливу роль у керуванні державою відіграє і президент, як голова держави, і уряд, на чолі з прем'єр-міністром. Тому президент у такій республіці не може просто так узяти і знизити ціни на комунальні послуги, кінотеатри чи шоколадки. А прем'єр-міністр самостійно не прийме закон про скасування 8 уроків у школі. За формою територіального устрою – Україна – унітарна держава. Територія нашої держави складається з 27 адміністративних одиниць, 24 областей, 2 міст центрального підпорядкування – це Київ та Севастополь, та Автономної Республіки Крим. Усі ці адміністративні одиниці мають рівні права та підпорядковуються столиці – Києву. Запам'ятай, державний лад країн поділяють на форми правління та територіальний устрій держав. За формами правління країни бувають монархіями або республіками. За територіальним устроєм – унітарними або федеративними державами. Україна – унітарна держава та президентсько-парламентська республіка. А ким бути краще? Монархом чи президентом вирішувати лише тобі. Поділися своєю думкою в коментарях та підписуйся на канал.